Сьогодні в програмі «Одяг для вагітних». Неслухняна дитина. Агресія серед школярів. Поради спеціалістів. Кожна майбутня матуся, яка мріє про дитину, з перших днів дізнавшись про вагітність, уявляє себе в одязі, який вигідно підкреслює її стан. Одежда должна быть всегда и во все времена удобной, прежде всего. И беременной женщине тоже нужно удобство. Если когда срок у нее маленький во время беременности, она может ходить и даже в каких-то каблуках, и одевать какую-то там одежду такую, чтобы тугую, вот, как ей нравится, открытую, то, естественно, с ростом живота она этого сама себе позволить не сможет. Але модниці, які звикли хизуватися на високих підборах, все ж таки повинні замислитись. Что-то одеть на танкеточки на более плоском ходу. Тем более, что ножки будут отекать визуально, или, может быть, она их просто ощущает, что они отекшие слегка, но на глаз не видно, но тем не менее, это будет дискомфортно. Поэтому сейчас достаточное количество обуви, которую можно подобрать на низком ходу, очень удобную, и летнюю, и зимнюю. Сучасна промисловість в спеціальному одязі для вагітних прораховує всі тонкощі стану і виробляє одяг, який навіть полегшує виношування. Є зараз штани, джинси, які предусмотрені для беременних, де резинки, щоб животик підтримувався в виді навіть бандажа. Це навіть дуже неудобно. Є ось такі комбінезони, їм теж дуже комфортно ходити в такій одежді. Якщо жінка нібито і задоволена своїм станом, але хоче виглядати стрункішою і вдягає тісний одяг, вона повинна знати, що спричиняє чимало незручностей для майбутнього малюка. Вона придавлює таким образом младенця внутріутробно. И таким образом она сковывает его движение, то есть вынужденность положения плода. Он ведь там живет, он ведь там двигается, шевелится, сосет палец большой одной или другой руки, учится сосательному рефлексу, тренируется кушать. Он должен размяться, снова сложиться в позу зародыша. И он это делает с самых-самых первых недель. Вот как только у него поотрастали эти конечности, он уже позвоночник, суставчик должен работать. Ограничивать это нельзя. Коль скоро это уже любимое чадо, которое вынашивает женщина, коль скоро это ваш ребенок, зачем же вы ему устраивать какие-то неудобства. Неслухняна дитина. Дуже часто батьки застосовують цей вислів до своїх малюків, не замислюючись над причинами протесту. Дуже часто дитина своїм непослугам хоче щось сказати батькам, але не може висловити це словами. У кожної поведінки є своя мотивація. Мотиви непослуху досить прості. Перше – брак уваги. Це саме найголовне. Коли дитині не вистачає уваги, вона починає хоча б своєю негативною поведінкою пригорнути до себе увагу. Ви здивуєтесь, але мотив непослуху може бути наслідком вашої поведінки. Завжди виконуйте те, що обіцяєте. Щось пообіцяли дитині, але не виконали це. Також дитина проявляє це своїм непослухом, тобто пригортає знов до себе увагу. Причиною непослуху у дошкільнят можуть стати вікові особливості, на які також потрібно звертати увагу. Наприклад, всім відома криза третього року життя. Ця криза може починатися як в 2 роки, так і в 3,5, а майже і в 4 роки. Саме в цей час дитина теж проявляє свій непослух, тому що вона самостверджується, вона знає, вона проявляє своє власне «я», вона все хоче робити сама, а батькам це не дуже подобається, і тому вони починають її стримувати. І дитина реагує це своїм непослухом. Спеціалісти наполягають, що для запобігання непослуху в сім'ї мають бути єдині для всіх правила. І дитину до них потрібно привчати. Ваша поведінка має бути послідовною. Ви повідомили дітям ці правила, потім ви нагадуєте їм про ці правила. Якщо не виконує дитина, ви попереджуєте її. І якщо дійсно вона вас не послухала і цей раз, то йде покарання. Покарання повинно бути обов'язково, але воно повинно бути розумне.
Ні в кому разі це не буде крик, насильство над дитиною, а це пояснення. Це дитину можна позбавити якоїсь іграшки, якоїсь її улюбленої гри, але щоб вона зрозуміла, що якщо вона не виконає вимоги батьків, то вона не отримає там ту іграшку чи ні. Якщо мама або тато або бабуся дозволяє не виконувати правила іншого дорослого, починаються капризи і той самий непослух. От тоді і йдуть дитячі капризи. Дитина маніпулює батьками, вона знає, що якщо мама забороняє, а тато їй дозволяє це робити, то вона і буде це робити. І дуже важко потім привчити якимось правилам, навчити її слухатися. І якщо сьогодні, от саме зараз ви сказали, що це не можна робити, пояснити чому, а дитина взагалі все одно хоче це робити, і починаються капризи, істерики, там плач, падають на підлогу, тобто дитина істерика, і мама тоді для того, щоб уникнути цієї істерики, дозволяє зробити те, що вона 5 хвилин назад забороняла. Оцього не можна ні в коєму разі робити. Не давайте дитині можливостей для маніпуляцій та слідкуйте за своєю реакцією на дитячий непослух. По-перше, треба приділяти більше уваги своїй дитині. По-друге, іноді можна навіть ігнорувати непослух, але потім обов'язково пояснити дитині, чому так сталося і як треба себе поводити. Також треба, щоб у батьків були єдині вимоги до дитини. І обов'язково всі вчинки, які коїть дитина, треба її роз'яснювати і пояснювати. І ні в коїм разі не карати її фізично. Якщо ситуація вийшла з-під контролю і емоції дитини вилилися в бурхливу істерику, та ще й на людях, наберіться терпіння. Адже поведінка дитини – це наслідок. Дитина падає на підлогу, починає битися, починає кричати. Це вона показує концерт для оточуючих. Тобто ми можемо взяти дитину, нічого їй не казати і віднести її якесь місце, де немає глядачів, можемо ігнорувати, можемо відійти в сторону, дитина поб'ється, побачить, що ніхто не звертає на неї уваги і сама припинить свою поведінку. Тобто в цей час, коли дитина ось так вирядує, ми нічого не можемо їй пояснити, бо вона нас не чує, вона вимагає від нас свої. Але потім обов'язково треба обговорити цю ситуацію з дитиною і пояснити, чому так робити не можна. Новонароджена дитина – чистий лист. Ми можемо говорити про спадковість, про особливості характеру, але в першу чергу поведінка дитини – це наслідок впливу на неї оточуючого світу. І коли ми говоримо про дитячу агресію, перш за все ми повинні з'ясувати, з чим пов'язана ця агресія. Травмуючими ситуаціями, да, які ребенок испытал в той или иной мере. Это может быть развод родителей, может быть конфликтные ситуации с окружающими. Это может быть перемена привычной благополучной жизни ребенка. Просмотр агрессивных фильмов, игра в компьютерных игр. Прослеживаться у ребенка, ну скажем так, путем повторения. Ребенок это видит в семье, і він таким образом как бы отзеркалює це поведіння. Деякі помилково вважають агресію тільки фізичним насиллям, але не варто забувати про вербальну агресію. Коли дитина кричить, ругається, обзиває. Інколи у школярів проявляються ознаки непрямої агресії. Агресія направлена непосредственно на того, который, в принципе, ничем не повинен. Ну, допустим, например, ребенок получил плохую оценку, вышел со школы, увидел собачку и от злости ее как бы так вот ударил. Дуже часто батьки на повідомлення про агресію своєї дитини кажуть: «Але ж я цьому його не вчу». В
семье это может, даже может не прослеживаться, да, но если мы посмотрим те фильмы, которые ребенок смотрит, если мы посмотрим те компьютеры, в чем он занимается, как он общается с друзьями, то есть внешняя еще, есть внутренняя жизнь, да, семейная ребенка, а есть внешняя, где ребенок общается больше половину своего свободного времени. Не менш страшною є спрямована на себе агресія, коли дитина під тягарем почуття провини просто з'їдає себе. Один із показателів – це чувство вини. В психології називається аутоагресія. Ця агресія направлена на самого чоловіка і несе в собі розрушительну функцію. Тобто, ребенок вважає себе не таким, как все. Он считает себя во всем везде виноватым. У таких детей заниженная самооценка. И тем самым дети разрушают свою личность. И от вічне питання, що робити? Не надо забывать, что потребности и готовность к борьбе – это природное качество, необходимое в жизни человека. Поэтому стремление полностью избавить ребенка от агрессии не следует. Следует только верно направлять такое поведение, верное русло. Быть внимательным и чувствительным к потребностям ребенка. Исключать из поля зрения агрессивные фильмы, игры. Никогда не срывайте на ребенка свои негативные эмоции. Показывайте поведение бесконфликтное. Обсуждайте вместе с ребенком новые модели поведения при конфликтных ситуациях. Надо помнить, что запрет и повышение голоса – неэффективный способ подавления агрессии. Только узнав причину агрессивного поведения, можно надеяться на то, что агрессия ребенка будет преодолена. Зараз популярно казати, що сучасні діти жорстокі, але… Ребенок, который растет в любви, скажем так, родительской любви, в надмерной опеке, да, то есть она как бы ее немного, и ее немало в надмерной опеке. Ребенок, который, скажем так, благополучно протекают все его развитие, ребенок не может быть агрессивным.